дорогі друзі, калиновий гай, який ми з вами посадили минулого року, я бачу багато знайомих облич, хто був і минулого року. Хочу повідомити вам приємну новину. Жодне дерево не пропало. Чому не пропало? Тому що садили з любов'ю. Тому що Києву треба не барахолки, не мафи, не гадюшники, а Києву треба калинові гаї, зони відпочинку, лавочки і нормальне довкілля. І не тільки Києву, а всій Україні. По статистиці 40% із посаджених дерев можуть не прижитися. У нас прижилося всі дерева. І це показує, що отак і радикальна партія, коли прийде до влади, отак у нас вся країна буде зелена, щаслива і красива. Бо насправді це величезна проблема в світі. Коли парникові ефекти, коли забруднення, всім цим дихають наші діти. Ми маємо планету, на якій Господь дав нам можливість народитися, жити. Ми маємо передати чистою, здоровою, зеленою. Тому ми продовжуємо добру традицію, і сьогодні, у Всесвітній день довкілля, ми продовжуємо висаджувати калиновий гай. Життя летить дуже швидко, і тому сьогодні ті калини, які ми з вами посадимо через 5, через 10 років, наші діти, наші онуки будуть приходити і дивитимуться на ці великі, красиві калини, українські калини, і згадувати, що розпочала цю ініціативу радикальна партія. І я хочу привітати вас усіх із цією великою визначною подією. Як ви бачите, ніхто і ніщо нас не може зупинити. Ні дощ, ні негода. Отак ми прийдемо й до влади. Ніхто нас не зупине, хто б що не робив. Чому прижилось? Бо робили з любов'ю. Бо нам треба, щоб і Київ, і Україна були зелені, красиві і чисті. Правильно? Для нас і для наших дітей. І я вам дякую за те, що ви допомагали і допомагаєте, і що ми робимо цю важливу роботу. І бачите, що нас ні дощ, ніхто не спине для того, щоб її робити. Тому бажаю успіхів і давайте до роботи, товариші, до роботи. А ви приходьте до влади. Хорошо, прийдемо. Amen.